Вітаємо вас, любі друзі, на черговому матчі третього туру зимового сезону Street Football Challenge Київ. Флекс зустрічається із Favbet Team. Протистояння команд, які представляють дивізіон Урбан. І, власне, давайте зі складами почнемо знайомитися. Отож, Флекс у чорних кольорах. У нас тим часом перший фол у цьому протистоянні. Отож, фол у пасиві Флекс і саме до складу номінальних господарів давайте переходити. В воротах перший номер Іван Колесник, польові футболісти 9-й Олексій Куценко, 77-й Олександр Левчук, без номера Денис Ложніков, номер 8 Богдан Маслюківський, без номера Єгор Масюк, третій Максим Орлов та без номера Віталій Сперкач. Favbet Team у біло-синіх кольорах і склад команди наступний. Євген Бондар – перший номер, голкіпер. Зараз момент у Флекс і удар зовсім не виходить у представника цієї команди. Віталій Сперкач завдав цього удару. Польові футболісти – 14-й Павло Єфимець, 6-й Андрій Борисов, 4-й Ігор Косяк, 18-й Владислав Курочка, 10-й Роман Мамчур, 8-й Володимир Небір, 12-й Дмитро Старцев, 11-й Владислав Тітов та 13-й Євген Чередніченко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І, власне, якщо говорити про результати команд на старті сезону, про матчі, які ці колективи зіграли ще в минулому, 2022 році, Favbet – це один із лідерів цього дивізіону, команда, в якої 6 балів. За підсумками двох зіграних матчів 100% результат. Поточний лідер дивізіону. Власне, якщо говорити про заключний матч попереднього календарного року, то Favbet здобув перемогу над Стимулом у доволі результативному матчі з рахунком 6-4. Але з урахуванням уже сьогоднішніх поєдинків третього туру у цьому дивізіоні є одна команда, яка вже встигла наздогнати Favbet Team у турнірній таблиці. Фанікс здобув перемогу над Атлетіко Київ з рахунком 4-2, і тепер у Фенікса теж 6 балів, але Фенікс вже зіграв 3 поєдинки, а Favbet лише зараз у цій миттєвості грає свій третій матч, а тим часом Левчук забиває гол. Звісно, не без допомоги рикошету, але от, власне, 4-та хвилина, і для Favbet Team цей матч розпочинається досить невдало. Неочікуваний старт цієї зустрічі. Все-таки Favbet був фаворитом цієї пари. Що ж до Флекс, то футболісти в чорному теж провели 2 матчі, а в них результати виявилися цілком протилежними. 2 поразки, 0 балів, і відповідно Флекс – одна із команд, які замикають табель про ранги в дивізіоні Урбан. Але що найбільш прикро для Флекс, обидві поразки були мінімальними. В першому турі команда поступилася ФК Сейнтс з рахунком 2-3, причому, якщо мені не зраджує пам'ять, вели 2-0 по ходу зустрічі і в підсумку так і не змогли втримати переможний результат і навіть нічийний. А натомість у заключному матчі 2022 року Флекс поступився UFS Old Boys 3-4, теж у доволі драматичному поєдинку. Жовту картку тим часом отримує Олександр Левчук.
за свої апеляції та висловлення незгоди на адресу арбітра. Перша жовта в нашому матчі. Що ж, цей штрафний – це шанс для «Фавбет» зрівняти рахунок. Так, «Фавбет» двічі переміг на старті сезону, «Флекс» двічі програв, але можна сказати, що в обидвох випадках «Флекс» не пощастило. Команда заслуговувала на те, щоб здобути хоча б якісь бали у стартових двох турах. І те, що обидві поразки були мінімальними, дає лишень зайву їжу для роздумів в цьому плані, саме в контексті якогось нефарту. Неточна передача у цій ситуації, але не вдається у контратаку перейти Олексію Куценку. Куценко двох суперників не зміг здолати у цьому епізоді. Володимир Небір. Андрій Борисов. Куценко. Куценко проривається по флангу, залишає він м'яч у межах поля. Куценко віддає передачу на Єгора Масюка. Масюк прострілює і не виходить удар, повноцінний удар у Максима Орлова. М'яч зрізається з ноги. А це був шанс, насправді, подвоїти свою перевагу в рахунку. А високо намагається накривати свого суперника гравці «Флекс», і цей пресинг приносить результат. Назад віддає передачу Денис Ложников. А тут прикра втрата з боку номінальних господарів. З-за бокової лінії буде вводити м'яч Роман Мамчур. І невдалий пас у виконанні Ігоря Косяка. Сперкач зіграв на партнера. Тепер уже «Фавбет» високо намагається зустрічати суперника, і це теж приносить свої дивіденди. Неточний пас було віддано у попередньому епізоді. І підсумку завдає удару Павло Єфимець. Удар потужний, але влучності цьому пострілу явно бракує. Єфимець віддає передачу на партнера. Ціла серія втрат, в результаті чого Мамчур розіграє аут. Перехоплення з боку «Флекс», Сперкач. Назад повертає м'яч Орлов. Сперкач. За бокової лінії буде вводити м'яч представник «Флекс». Левчук технічно розвертається. Порушення правил дісталося тут по обличчю Олександру Левчуку. Перший фол у пасиві «Фавбет» у цьому матчі. Левчук обігрався з партнером. Сперкач. Чудова передача на дальню стійку.
І пробуває Орлов, але знову належним чином замкнути дальню стіку, як в одному із попередніх епізодів. Орлову не вдалося. Два такі ідентичні моменти, але щоразу Орлов в площину воріт не влучає. Єфимець ледь не помиляється, але м'яч підхоплює Мамчур. І неточний пас виконує 10-й номер Фавбет Тім. Не надто поки що клеїться гра у лідера дивізіона Урбан. Мамчур. Неточний пас віддає. Бондар вперед завантажує. Масюк не пропускає м'яч собі за спину і зараз уже за боковою лінією буде вводити м'яч. Богдан Маслюківський. Левчук. Левчук з розвороту пробиває. Єфимець блокує цей удар. Завдає удару в цій ситуації Масюк. Сперкач. Маслюківський. Від Маслюківського м'яч вийшов за межу поля. Старцев. І стійка тепер уже рятує флекс. А зачепив м'яч кінчиками пальців Іван Колесник. І саме тому зараз право на корнер отримують футболісти Фавбет. Старцев не зумів зупинити. Складний пас, насправді, з технічної точки зору. Складний саме для прийому. Старцев. Падіння. Без фолу. Тут обійшлося. В Олександра Левчука вже є жовта картка, тобто йому все-таки обережніше слід діяти, аби не підвести свою команду. Левчук. Левчук віддає на хід на Маслюківського. Вихід Вічнавіч. Маслюківський. Добивання Куценка. З першим ударом впорався Бондар, а далі вже захисники страхують свого голкіпера. Мамчур відправив кювет у цій ситуації Левчука, але особливого зиску з цього не отримав ні Мамчур, ні його партнери по команді. Зараз ще одна атака від Фавбет. А вдалося повноцінно перехопити ініціативу гравцям у біло-синіх кольорах, на відміну від дебюту, коли саме Флекс не лише забив перший, а й взагалі більше м'яч контролював і більше атак проводив на володіння Євгена Бондара. Зараз уже Фавбет повноцінно домінує, але поки що безрезультатно. Рахунок залишається 1-0 на користь Флекс. Старцев пробував з дальньої дистанції. Куценко досить сміливо кинувся під м'яч і заблокував цей удар. Ще один аут буде на користь Фавбет Тім. Тім.
ще один стандарт будуть виконувати біло-сині. Куценко. Куценко з м'ячем на своїй половині поля. Віддає на Масюка. Масюк по флангу. І тут у підкаті Тітов переводить м'яч за межі поля. Масюк розігрує аут. Куценко. Куценко встигає завдати удару. Добивання! І цей удар стає результативним з боку Олексія Куценка. З другої спроби він прошиває голкіпера і переправляє м'яч у ближній кут. 2-0. Стає рахунок на 16-й хвилині. Старцев віддає передачу на партнера. І ще один удар. Удар неточний. Так, 2-0 стає рахунок у нашому матчі. Старцев одного суперника проходить, а далі Сперкач в підкаті. І арбітр фіксує порушення правил. Як говорив класик, трішки в ніжку, трішки в м'яч. Тут було зіграно, навіть було чутно ось цей удар по нозі від футболіста Флекс. І таким чином уже третє порушення правил. Три фоли у Флекс. Один у Фавбет. І зараз стандарт для Фавбет. І потужний удар, в результаті якого рахунок стає 2-1. Мамчур забиває гол. 18-та хвилина. І Фавбет демонструє, що так легко лідер дивізіону не буде здаватися. І в дечому, насправді, характер цього матчу нагадує протистояння за участю Флекс та Сейнтс в рамках першого тура. Тоді теж 2-0 по ходу першого тайму ввели футболісти Флекс. Жовтий, блядь, за камеру, блядь. Є 2-0 тоді ввели. Один гол пропустили під завісу першого тайму, а в підсумку програли 2-3. Тобто поки що... Ось такий ефект дежавю може скластися. Левчук правила порушує, маючи вже жовту картку. Жовта для Єгора Масюка. Друге попередження в пасиві Флекс. А зараз момент у Флекс. Сперкач не зумів переграти воротаря у ближньому бою. Остання хвилина чистого часу розпочалася в першому таймі. Маслюківський. Сперкач. І від Флекс. М'яч виходить за межі поля.
Колесник парирує удар за меж штрафного майданчика. Куценко. Куценко п'ятою залишає. Сперкач першим на підборі опиняється. Сперкач. Маслюківський. Маслюківський у центр зміщується, пробиває Маслюківський і неточний постріл у виконанні восьмого номера. 15 секунд, буквально ще на одну атаку часу залишається у Фавбет, аби спробувати, можливо, і зрівняти рахунок ще до перерви, але з такими передачами явно зробити це у стартові 20 хвилин буде неможливим. Колесник сходу пробиває першим же дотиком. Удар потрібен і все. Не встигають завдати пострілу представники Фавбет. На цьому перший тайм завершено. Рахунок 2-1 на користь Флекс. Розпочинається другий тайм у протистоянні третього туру дивізіону Urban Flex проти Favbet Team. Рахунок 2-1. Досить неочікуваний результат з огляду на те, що в перших двох турах команди здобули просто дзеркально різні результати. У Flex дві поразки, у Favbet дві перемоги. Відповідно, позиції на різних полюсах турнірної таблиці були перед цим матчем і в тих, і в інших. Але Flex зумів здивувати свого суперника. Швидкий гол забив Олександр Левчук. На четвертій хвилині, на 16-й, Куценко подвоїв перевагу своєї команди. Але Фавбет зусиллями Романа Мамчура все ж таки зумів скоротити відставання до мінімуму. Ще в першому таймі прямим ударом зі штрафного, потужним таким пострілом, Мамчур відправив м'яч у сітку. І це, звісно, вселяє оптимізм у гравців та уболівальників Фавбет Тім. Фавбет, звісно, що по ходу першого тайму змушений був перебирати ініціативу, змушений був все більше атакувати і більше часу проводити на чужій половині поля. Але в цілому Флекс дійсно сподобався своєю грою в першому таймі. Команда ні на мить не вимикалася із боротьби. І при цьому були шанси для того, щоб забивати більше, ніж два голи у номінальних господарів. Інша справа, наскільки функціонально вистачить команду, оскільки, як показує практика,
практика стартових двох турів, які відбулися ще в попередньому календарному році. Із фізичною готовністю, із концентрацією на останніх хвилинах можуть виникати проблеми. Звідси і дві мінімальні поразки. У перших двох турах у флекс. Колесник. Колесник вперед вкидає на Левчука. Скидка. І пробиває у цій ситуації Сперкач. Удар заблоковано і флекс продовжуватиме свій наступ на чужій половині поля. Сперкач розігрує з Масюком. Дві жовті картки, до речі, було показано в першому таймі. Левчук та Масюк у складі флекс побачили перед собою попередження. І щоразу мова йшлася про якусь неспортивну поведінку. А тим часом Фавбат рахунок зрівнює. 2-2. Зразкова контратака, в результаті якої Андрій Борисов відправляє м'яч у сітку, а результативною передачею відзначається Євген Чередніченко. 24-та хвилина. Рахунок стає 2-2. І знову ж таки, як не пригадати матч першого туру проти Сейнтс. Ось це відчуття дежавю зберігається. Флекс, як і тоді, вів 2-0 по ходу першого тайму. Один гол пропустив наприкінці стартової 20-ти хвилинки. Ще один уже у другому таймі, а в підсумку команда поступилася 2-3. Поглянемо, чи сценарій того матчу повториться знову. Мамчур розіграв м'яч із партнером. Сперкач тут правила порушує. Перший фол у другому таймі. До перерви флекс теж частіше фолив. 4-1 порушення у суперника. І, власне, в другому таймі теж перший фол саме у пасиві номінальних господарів. Старцев. Старцев прострілював. М'яч влучив у Орлова і вилетів за межі поля. Старцев. Зіграв на партнера. Мамчур. Передача на дальню стійку не проходить. Сперкач на своїй половині поля притримує м'яч, віддає на Куценка. Куценко досить жорсткий прийом м'яча демонструє. А зараз перехоплення на чужій половині. Масюк завдає удару і рятує свою команду Євген Бондар після неприємної обрізки від партнерів. Мамчур проходить Левчука. Удар у ближню дев'ятку. Колесник на кутовий м'яч переводить. Старцев зіграв на партнера. Мамчур. Старцев. Закидання вперед. Масюк. А тут невпевнена гра з боку Орлова. Колесник. А в результаті забирає м'яч до рук після удару від Тітова. Куценко знову не зумів обробити передачу від партнера низом. Левчук. Аут на користь команди у чорному. Орлов. Простріл виконує, але там у штрафному майданчику взагалі не було нікого із потенційних адресатів, хто би міг замкнути цей пас.
Вперед вкидає м'яч Бондар. Аут буде на користь команди у біло-синіх кольорах. І неправильно аут було виконано. Тож тепер з-за бокової лінії будуть вводити м'яч футболісти Флекс. Колесник. Не проходить закидання у напрямку Маслюківського. Старцев. Старцев. Старцев пробиває. І зрештою Колесник забирає м'яч до рук. Куценко. Куценко як технічно прибирає Єфимця. І зачепився за сітку у цій ситуації Куценко, і це завадило йому продовжити свій рух у напрямку воріт суперника. Прикрий насправді епізод після такого красивого обіграшу опонента. Звісно, було бажання продовжити атаку, але інколи таке трапляється. Левчук. Вперед закидає м'яч Ложников. Можна грати. Левчук. Левчук сам на хід собі прокидає і засильно робиться 77-й номер. А зараз контратака для Фавбет. Пас не проходить у цій ситуації з боку 15-го номера. А Владислава Курочки. Маслюківський. Масюк. Сперкач. Ложников. І аут на користь Флекс. Сперкач. Невдало зіграв у цьому епізоді гравець Флекс. І ще одна стрімка контратака від Фавбет. Курочка зіграв на партнера. Колесник рятує свою команду, а далі уже Сперкач розряджає обстановку, вибиваючи м'яч за межі поля. Аут розігрують футболісти Фавбет. З м'ячем залишатимуться біло-сині. Сперкач. Маслюківський. Доволі рівну гру ми з вами спостерігаємо в другому таймі. Поки що я особисто не помічаю якогось просідання в плані функціональних кондицій у команди в чорному. В цьому плані все гаразд. Але рахунок рівний. Команда по ходу зустрічі втратила перевагу в два м'ячі. Це не надто приємно, але звісно, що попереду ще дуже багато часу і є всі шанси на здобуття першої перемоги в цьому сезоні. Тим більше перемога над лідером, звісно, що може дати якийсь такий емоційний буст на майбутнє. Зважаючи, що це лише третій тур, попереду велика турнірна дистанція, зараз момент. І все ж таки Колесник виходить переможцем цієї дуелі. Так от, продовжуючи попередню думку, навіть дві поразки у стартових двох турах не викидають Флекс із боротьби за медалі, якщо сьогодні команда зуміє обіграти одного з лідерів. Звісно, що такому перебігу подій будуть раді не лише футболісти Флекс, що очевидно, а й представники Фенікса, які свій поєдинок четвертого туру сьогодні вже виграли. Ще раз нагадаю, з рахунком 4-2 було переграно
Атлетіко Київ, для якого це була перша втрата очок у зимовому сезоні. І за рахунок цього у Фенікса 6 очок після 3 матчів. У Фавбет у випадку поразки будуть ідентичні показники. Помиляється в цій ситуації Левчук. Старцев. М'яч виходить за майже поля. А Бондар від воріт водить на Старцева. Мамчур чіпляється за м'яч на чужій половині поля. І Левчук, як самовіддано, грає у блокуючий удар суперника у підкаті. Левчук проходив цей пас все-таки на Маслюківського, але, здається, сам футболіст Флекс не очікував, що Борисов не дотягнеться до м'яча. І буде у нього простір та можливість для ривка по правому флангу. В будь-якому разі цей епізод уже заграно, гра продовжується. Майже 14 хвилин команди зіграли в другому таймі. А Левчук, як же ж самовіддано грає Левчук, а це має бути жовта картка. Перший фол від Фавбет у другому таймі. І попередження для 6-го номера. Андрій Борисов, автор другого результативного удару у складі Фавбет. Саме він отримує гірчичник. Перший серед футболістів у біло-синіх кольорах. Левчук. Невдалим був удар, м'яч зрізався з ноги, але тим не менш матимуть можливість для продовження цієї атаки футболісти в чорному. Левчук правила порушує. Ще раз нагадаю, що у 77-го номера є жовта картка, тому обережніше потрібно йому зіграти в останні хвилини цього протистояння. Колесник вкидав на Левчука. Левчук м'яч не обробив. Наступний поєдинок, який нас із вами очікує в програмі третього туру, це, до речі, теж буде матч цього ж дивізіону, який представляють Фавбет та Флекс, дивізіон Урбан, і мова йдеться про колективи Стимул та Вега. Стимул, як і Флекс, зазнав двох поразок у стартових двох матчах. Команда нульочок. А от Вега лише сьогодні розпочинає свій шлях в рамках зимового сезону. Тобто буде шанс набрати перші бали. А тут яка помилка, і Мамчур. Мамчур обігрує Колесника і забиває третій гол для Фавбет. Дубль оформлює Роман Мамчур на 36-й хвилині. І наскільки ж прикра помилка для Флекс. 2-3 стає рахунок. Залишається 4 хвилини, щоб командам зіграти у цій зустрічі. І знову ж таки, як не пригадати поєдинок проти Сейнтс. Ідентичний сценарій, що й в тому матчі. Тут просто одна банальна помилка може перекреслити будь-які зусилля команди. І від цього, я впевнений, ще більш прикро повинно бути номінальним господарем. А тим часом фол з боку Фавбет. По два порушення правил у колективі у цьому матчі в другому таймі. Але, звісно, впадати у відчай не потрібно. Посипати голову пополом теж не потрібно представникам Флекс, оскільки... Оскільки грати ще дуже багато часу, можна не лише нічию вирвати, а й повноцінну перемогу, якщо дуже пощастить. Не виходить контратака у Фавбет. Куценко досить жорстко зіграв проти свого суперника. Володимир Небір.
Небір. Неточний пас віддає. Але заробляє аут для своєї команди. Восьмий номер. Знову Небір з м'ячем. Мамчур. Проходить цей пас. Передача у центр. І в останню мить Орлов випереджає Владислава Тітова і розряджає обстановку, вибиваючи м'яч за межі поля. Мамчур, а тут фол з боку Коценка. Третє порушення правил у пасиві флекс. Трішки більше 2 хвилин ще залишається командам зіграти. Мамчур. Не проходить ця комбінація. І аут буде на користь Фавбет. Масюк. Масюк з м'ячем. Масюк зміщиться у центр. Скидка Куценко. Ось це так момент. Момент на 3-3. Але рахунок таким не стає після удару Куценко, оскільки Бондар свою команду врятував. Занадто довго вирішувало, що робити з м'ячем футболіста Фавбет. Аут переходить до флекс. І зараз команда в чорному бере тайм-аут. Манішечку можна? Команди повертаються на поле і справді в 5 польових будуть догравати цей матч. Футболісти флекс Маслюківський змінює воротаря. І тепер він 5-й польовий. Масюк. Масюк. Масюк пробиває, а дарма робить це Масюк. Поспішив у цьому епізоді представник флекс і зовсім невдалим вийшов цей удар. А зараз забиває Мамчур і, схоже, це ставить крапку у нашому матчі. Хет-трик Романа Мамчура, очевидно, найкращий гравець цього поєдинку. Роман Мамчур. І рахунок стає 2-4. Ну що ж, грати ще 53 секунди, але можна зрозуміти зараз і психологічний стан футболістів флекс. Знову ведучи у 2 м'ячі, вони зазнають поразки. Третя поразка поспіль. Я не знаю, що потрібно зробити команді, можливо, в церкву сходити, не знаю. Але знову і знову повторюється один і той же сценарій. Як його виправити, як його переробити на свою користь, можливо, саме наступні тури дадуть нам відповідь на це питання. Маслюківський вкидає на Левчука. Масюк. Масюк рухається уперед. Маслюківський. Знову Масюк. Орлов. Переведення на Маслюківського. Вдається зберегти м'яч футболістам флекс, але менше 10 секунд залишається до фінального свистка. Удар і тут рикошет. Бондар забрав м'яч до рук. Бондар вибиває м'яч за межі поля і на цьому все. Отож, Фавбет здобуває вольову перемогу і продовжує свою переможну серію. 9 очок у команди після 3 турів. Впевнена перша позиція в турнірній таблиці, а флекс досі залишається з нулем. На цьому ми з вами будемо прощатися та завершувати цей поєдинок. Для вас його коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.